Реанімобіль марки «Мерседес» не новий, але в робочому стані, каже директор благодійного фонду «Швейцарія. Допомога Сходу» Герман Келлер. Таку гуманітарну допомогу для Тернопільської обласної дитячої лікарні швейцарські благодійники надають уперше. Цей автомобіль працював в лікарні в Цюриху. Прийшлося чекати майже 2 роки, щоб отримати цей автомобіль, викупити його, тому що є черга на ці автомобілі, він достатньо оснащений для хворих і може використовуватися як реанімаційна швидка допомога. За словами головного лікаря Тернопільської обласної дитячої лікарні Григорія Корицького, реанімобіль надасть можливість транспортувати хворих дітей з усієї області. Таких діток протягом року ми транспортуємо у відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії. Це біля 200-250, тому що інший реамобіль, який працює на базі відділення інтенсивної терапії новонароджень, транспортує діток від народження до 28 днів, із 28 днів до 18 років ми будемо транспортувати цим автомобілем із районів області, а також транспортувати діток у клініки Києва, де будуть складні захворювання. Це 2005 року випуску, але перевага його над цим Volkswagen, що ми маємо реамобіль, цей повністю укомплектований по категорії реамобіль-С, тобто повне забезпечення обладнанням. Потреба у реанімобілі велика, продовжує завідувач відділення анестезіології з палатами інтенсивної терапії Михайло Галич. Ми обслуговуємо всі невідкладні виклики по всій області. В цьому потреба в такому реанімобілі на даний час є великою. Нам потрібно навіть 2 реанімобілі. На випадок, коли один виходить з ладу. В рік ми обслуговуємо від 200 до 400 викликів. Біля 100-150 пацієнтів в рік госпіталізуємо в обласну дитячу лікарню. Виклики – це в основному складна патологія, в основному дихальна недостатність, хворі з неврологічною симптоматикою, весь травматизм і всі решта хворі, які потребують невідкладної допомоги. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини.